На театральній другий день демонтують рихтування та дерев'яний паркан довкола будівлі, що розташовано в центрі міста на перехресті вулиць Соборної та Театральної. Хто демонтує будівельні конструкції та хто відповідатиме за такі дії? І головне питання – хто ж власник нерухомості? Дивіться далі у сюжеті. В центрі міста наряд патрульної поліції та слідчо-оперативна група. На перехресті вулиці Соборної та Театральної будівельники пороставляли обмежувальні конуси. Вони демонтують другий день будівельні конструкції. Як наслідок, це заважає руху транспорту. Рішення про демонтаж видала міська рада. Мовляв, конструкції довкола будівлі в аварійному стані. І щоб попередити загрозу надзвичайної ситуації, її потрібно демонтувати. Власником цього приміщення, цього всього, це є Вінницька обласна рада. Будь ласка, візьміть, навіть запитайте, як так виходить, що приміщення, яке знаходиться в них на балансі, стільки часу, в принципі, ремонтується. Ну, чесно кажучи, дуже цікаво було почути. Протокол про адміністративне порушення. Ще 11 місяць 19-го року. 11 місяць 19-го року. Тобто, секундочку, особа могла сама це все зробити, усунути. Він цього не захотів. Зараз ми починаємо говорити про те, чому так це все. Ну, скажіть, будь ласка, як має бути по-іншому? За словами представників міста, будівля є власністю обласної ради. Та на місці юристи демонструють документи, які засвідчують, що будівля знаходиться в оренді приватної компанії, а самі конструкції є їх власністю. Дані дії комунальників завдають збитки компанії, і саме демонтаж створює небезпечну ситуацію. Всі рештування по стороні Соборній, по Театральній, які, на мій погляд, незаконно, невідомою структурою демонтовані, з великим порушенням техніки безпеки, тому що я вчора тут був ввечері і сьогодні, і навіть зафільмував ситуацію, коли з висоти 15 метрів, це десь така висота будинку, скидали металеві ці рами, металеві труби прямо на цей тротуар, де тут же ходили люди. На вимогу поліції наразі демонтаж будівельних конструкцій призупинено. Правоохоронці кажуть, в даній ситуації є ознаки кримінального правопорушення, розпочнеться слідство. Ірина Кальченко, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина.